28 червня Україна святкує 20-ту річницю Конституції. Верховна Рада України у 1996 році прийняла основний закон держави – Конституцію, яка стала реальною і дієвою основою розбудови незалежної демократичної держави як повноправної учасниці світового співтовариства. Ця подія стала важливим етапом на шляху конституційного процесу в Україні, який триває досі. Конституція України має найвищу юридичну силу і становить ядро національної правової системи.